наші юні друзі. У нашій бібліотеці уже цілий тиждень проходить акція. Така благодійна акція на захист миру. Наші діти, наші користувачі, які приходять у нашу бібліотеку, долучилися всі до цієї акції. Значить, ваша, ми не можемо ніякої участі приймати, але ми можемо сприяти, ми можемо просити президента Росії Володимира Путіна таким чином, що ми робимо таку акцію і посилаємо голуби миру. Зібрали багато таких голубів і вже відправили у посольство Росії у нашій Україні. У кого ще немає, будь ласка, ми наше прохання. Ви пишіть своє прохання, що ви хочете сказати Володимиру Путіну. Я думаю, що всі ми хочемо, щоб над нами завжди було мирне небо. Mm-hmm.